Щодня до станції швидкої медичної допомоги звертається більше 100 тернополян. Наразі швидка на виклики виїжджає та продовжує надавати невідкладну допомогу. Про те, що буде вже з 1 липня через неприйнятий бюджет та брак грошей, невідомо. Медикаментів та пального вистачить до кінця цього місяця, каже головний лікар Петро Левицький. Згідно рішення сесії міської ради, нам заклади міста Тернополя передали на суму 50 тисяч медикаментів, звичайно, крім наркотиків і седативних засобів. З цим є певні проблеми, зараз вони будуть в робочому порядку вирішуватися. Щодо пального, надіємося, що нам пального, яке завезено було 6 червня, вистачить до кінця місяця. Надіємося, як буде насправді. По наших підрахунках має вистачити до 1 липня. Крім проблем з медикаментами та пальним, працівникам швидкої медичної допомоги Тернополя боргують заробітні плати. На рахунок заробітної плати виплачено за травень 25%. Зараз ось вже платіжки знаходяться в казначействі про виплату решти заробітної плати і авансові платежі за червень. Наразі через неприйнятий обласний бюджет станція швидкої медичної допомоги фінансується за принципом однієї 12-ї від потреб минулого року.